Це комунальні прибиральні машини «Хако Сіті Мастер 2000». Використовувати їх можна увесь рік. Влітку – для прибирання та миття вузьких доріг, взимку – для очистки від снігу та посипання піском. Там, де вузькі дорожки, вони там прибирали. Це як маленькі пилісосики. Ці дві автівки зараз стоять на складі комунального підприємства АТП-2528. Купили їх у листопаді 2017 року за майже 6 мільйонів гривень. Одна машина коштувала 2 мільйони 980 тисяч. Через 2 роки, у серпні цього року, закупівлею зацікавилась поліція. За версією слідства, оприлюдненою в ухвалі Новозаводського районного суду міста Чернігова, таке дорожнє обладнання коштує як мінімум у 3 рази дешевше. Відповідно до висновку аналітичного дослідження, ринкова вартість аналогічних транспортних засобів складає від 300 тисяч до 750 тисяч гривень. 23 жовтня суд задовольнив клопотання слідчого про тимчасовий доступ до оригіналів документів в офісі постачальника столичної компанії «Навчально-виробничий центр «Спецмонтаж». Фірма, заснована в березні 2017-го, виграла тендер в листопаді того ж року, бо запропонувала ціну нижчу від очікуваної на 40 тисяч гривень. За телефоном, вказаним в Держреєстрі фізичних та юридичних осіб, слухавку ніхто не зняв. Нинішній директор АТП-2528 Руслан Волок каже, машини купував його попередник. По проведенню тендерної процедури питань нема. Директор зобов'язаний заключити договір, оскільки є переможець. Договір був заключений. Ці машини прийшли на підприємство, їх прийняли. Їх зареєстрували. Підписи ж керівник ставив якийсь, так? Да, ставив. А чий там підпис? Сахневич. Леонід Сахневич, який керував комунальним підприємством у 2017 році, відмовився від будь-яких коментарів. Я кореспондентам нічого не даю. Побачення. Компанія «Ювента» – офіційний дистриб'ютор техніки «Хако» в Україні. До них ми звернулися з питанням, яка актуальна ціна такої моделі прибиральної машини та чи могла вона коштувати майже 3 мільйони гривень 2 роки тому. Ну, скажімо так, ринкова вартість 1 200 000 – 1 500 000, мабуть, це нормально. За 2 машини, відповідно, 3. Ергомаш, який завозить їх і продає, то 1 200 000 на сьогоднішній день. А що воно було 2 роки тому, теж невідомо, тому що тоді курс був євро інший, їх завозили могли по інших цінах і так далі. А Руслан Волок, коментуючи підозри слідства про зависоку вартість машин, каже, сумнівається, що вони могли коштувати максимум 750 тисяч гривень. Теоретично, не уверенно, так, м'яко сказати. Анастасія Лоза, Ольга Конопатька-Плєхова та Дмитро Руденко. Новини на Суспільному.